Вкрадене свято. Сьогодні виповнюється 34 роки Ервіну Ібрагімову, члену виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Він зник 3 роки тому в окупованому Криму. 24 травня 2016-го біля Бахчисарая дорожні камери зафіксували, як невідомі заштовхали кримського татарина до мікроавтобуса і кудись повезли його. З того часу про долю Ервіна Ібрагімова жодних звісток. Сьогодні йому 34, і знов дім Ервіна Ібрагімова наповнений сумом. Не приймають вітань від друзів і батько з матір'ю, хоча народилися в один день з сином. Розслідування його зникнення не просувається. Розслідування приостановлено. Правда, адвокат їх не тривожить, слідство буде продовжуватися. Вони тільки приостанавливають його і все. Я вижу, что не на кого рассчитывать и все. За 3 года не можно было бы найти, а так я вижу, что это чисто отвод глаз. Ервін Ібрагімов – член Бахчисарайського міського меджлісу та виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Його викрали 24 травня о 22-й годині в Бахчисараї. Як це було, зафіксували камери відеоспостереження. Люди у формі співробітників ДПС зупинили автівку, витягнули з неї Ервіна Ібрагімова та заштовхали у свою. З червня 2016-го активісти проводять щомісячну акцію під посольством Росії у Києві «Де Ервін?». Так, вони вимагають розслідування зникнення Ервіна Ібрагімова та інших кримських татар на окупованому півострові. Його випадок, його викрадення стало, напевно, найбільш кричущим випадком, тому що там є дуже багато доказів, в тому числі відеозапис про те, як його викрадають невідомі люди в масках. І тому ми вирішили навкруги цього кейсу якраз і побудувати нашу інформаційно-адвокаційну кампанію. Викрадення Ервіна було запланованим. Певні активісти та правозахисники, адже його принципова та смілива громадянська позиція не вписувалася у картину руського міра в окупованому Криму. Щоб нанести дуже серйозний удар по національному движению, поселить определенный страх среди людей, среди крымских татар, вот было принято некое решение викрасти этого молодого чоловіка. За 3 роки з часу зникнення Ервіна Ібрагімова так звані слідчі так і не просунулися у розслідуванні справи. Його батьки тим часом не полишають надію побачитися з сином та ще відсвяткувати спільний на 3 день народження. Мілена Амеді, Заман, АТР.